Привіт знову всім. І сьогодні день 8 мого експерименту. Можна сказати, що це початок другого тижня. І я б хотіла сказати, що гасло цього тижня буде раціональне споживання. Ну, якось як аля, типу, виправдання того, що бюджет вкрай обмежений. Ну, але з другого боку, це непоганий момент проекспериментувати з раціональним споживанням і думати, що ти купуєш. Так от, звісно, в нас же було просто пусто, в нас закінчилось туалетний папір і мило, ну, про пусто то в холодильнику. Так, і ми сходили в магазин, і що ми купили знову? Дивимось. Туалетний папір, потім мило, купили такі сухарики. Якщо ви на них не звертали увагу, зверніть, вони дуже класні. Ми їх купуємо дуже часто замість хліб, вони без всіляких спецій, без нічого. Такі, до борщу, те, що треба. Так, морква, цукор знову, бо я, якщо ви там далі, трохи далі побачите, що з яблуками не справились. До кінця яйця, м'ясо, рис, хліб. І тут у мене картоплина, два бурячка. Два бурячка, там пару цибулин і ось так. Великі, такі декілька великих цибулин купила. Два буряка, картоплина. Все. Буде в нас такий дуже простенький борщик. Тобто я оце м'ясо розділю, вже не буде так мажорно, вже ціле кіло м'яса на тільки картоплю. Буде економненько. І розділю на дві частини. На одну частину на борщ, одну частину зробимо плов. Ну, але чи а-ля плов, рис з м'ясом. Так, що я ще хотіла сказати? У нас був бунт. І дитина сказала, що це в тебе економія, а не в мене. І він пішов і купив собі пряників і бубликів. 2,50 євро. Тобто я маю це викреслити, мабуть, з бюджету. Так, і ще що я хотіла сказати. А, і я зробила такий, тут зараз вставлю маленьку фоточку щодо того, що я обговорювала вчора про знижки. І що цей приклад говорить, що молоко, літр молока в акцію коштує трошечки дорожче, ніж пачка 1,5-літрова молока без всілякої акції. Та, там декілька центів різниці, але все ж таки, ну, тобто, уважно дивіться на ціни, якщо ви в стані економії чи обмеженого бюджету, уважно дивіться на ціни і порівнюйте, не просто хапайте з полиць те, що під червоним цінником. Ось так буде все, біжимо на фестиваль-концерт і до завтра! So, friends and lovers, please put your hands together for the man himself, Arash Azizi. Итак, підсумок 9-го дня. Нічого такого не відбувалося сьогодні, ніде не ходили, залишалися вдома, книжка, диван, готували їсти. Тобто, такий звичайний собі вихідний день. Що в нас по бюджету? Прийшла платіжка таки за квартиру вчора, і я її заплатила. Дуже була рада побачити, що там всього 47 євро 24 центи, тож за комунальні я заплатила цього місяця 142,24. Це дуже-дуже добре. Розваги не змінилися, залишилось 38 євро, квартира 299, на їжу витратили 69,33 центи за ці 9 днів, це включаючи оці пряники і бублики. І непередбачувані витрати залишається 42 євро, плюс сьогодні 6 євро. Це саботаж мого проєкту, експерименту. Але, так, подробиці, трохи подробиць. У мене ноутбук, на якому тільки латиниця.
І за ці 4,5 роки я не користуюсь кирилицею, і чесно, я забула, де знаходяться літери. Тобто я, ну, я не попадаю в літери. І коли мені треба щось друкувати для YouTube українською, я беру клавіатуру у сина. І, звісно, йому це не подобається. Тож сьогодні зранку, до моменту, поки я навіть встала, він з'їздив в магазин, купив мені наліпки на клавіатуру кирилицею і сказав: «На, це тобі, з тебе 6 євро». Тож ще трошки непередбачуваних витрат. І залишок в нас виходить 188,43. Перукар залишається в силі, ID за картку платити тут я ніде не ділася. Ну і якщо я правильно розрахувала ці витрати, то залишиться 68 євро 43 центи до кінця місяця на все про все. Все одно продовжую експеримент, буду щось робити, будемо щось придумувати. І це все на сьогодні. Не знаю, чи якщо завтра нічого не буде, то не буду записувати відео. О, ледь не забула про вчорашній концерт. Концерт був бомбезний. Непевно зараз, коли записую відео, чи можна буде залишити шматочок концерту в цьому відео, тому що ліцензійні права і все таке, YouTube дуже так, якби, сильно перевіряє ці всі авторські права. І я запитала у товариша, чи не буде в мене проблем, поки що він не відповів. Тож, якщо попередньо не було відео, то я отут залишу його ім'я, його звати Араш Казіз. І він просто неймовірний піаніст, просто неймовірний. Навіть якщо ви не любите такої сучасно-класичної музики фортепіано, на піаніно, то, будь ласка, хоч разок послухайте. Це просто неймовірно. Я не знаю, як можна 10 пальцями робити таку музику. Так, я така захоплива фанатка трохи. А ще я знаю, що він дуже гарна людина. Ну, отак. І плавно заходимо в 10-й день. Видалася неймовірно чудова погода. Я вирішила поділитися з вами однією місцинкою. Двір майстрів. До нього можна дійти пішки від воріт двору, йти прямо до ресторану Old Hansa. І повернути праворуч. Так, те, що ви бачили, що я п'ю в ресторанчику, це нічого не означає. Я витратила 0 євро. Просто розрядився телефон, і я зайшла до друзів в ресторан підзарядити, і мене пригостили лимонадом, поки я чекала. Тож, сьогодні також 0 євро витрат. Повертаємося до дворика. Дворик чарівний, магічний, романтичний. В ньому є декілька магазинчиків з різними виробами від естонських майстрів і також кафешка, в яку можна завітати і навіть з мінімальним бюджетом випити чай або кави з якимсь смаколиком або келих вина. Тож він підійде як для такої невеличкої романтичної зустрічі або сімейного побачення. Або просто навіть з дітьми зайти, прогулятися по магазинчиках, подивитися, що продають, і насолодитися атмосферою. І навіть якщо погода не дуже радує, йде дощ, дворик все одно виглядає дуже затишно, і приємно сидіти в кафе і дивитися на вулицю. Тим паче, що зараз йде осінь, і така погода дощова буде досить часто. Тож, можна користатися порадою і відпочити трохи. Потім ми поїхали додому. Бачите, можете, як мої дівчата їздять зі мною на велосипеді, бо транспорту не було, був перекритий через забіг. І я побачила спортсмена з українським прапором і ледь не впала. На сьогодні все. І до наступного відео.